глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ми сила. Байден офіційно підтвердив, що ЗСУ отримують РСЗВ «Хімерс». Американці тривалий час не розвивали реактивну артилерію, більше покладаючись на ствольну. І користуватися артилерією американці ще з часів Другої світової вміли чудово, пише політолог Дмитро Снігирьов. Мало хто знає, що в американській армії вже тоді ком взводу міг викликати підтримку артилерії дивізії. Серйозно за розробку РСЗВ американці взялися в 80-ті роки, розглядаючи їх як засіб боротьби з артилерією, скупченнями техніки, колонами постачання. У підсумку з'явилася система МЛРС, розвитком якої є «Хімарс», яку отримують ЗСУ. МЛРС дуже добре показала себе під час війни в Перській затоці. Головний козир РСЗВ «Хімарс» – висока мобільність, дальність і точність. Безумовно, це не диво-зброя, але це серйозне озброєння, що впливає на хід війни. Адже донедавна Україна отримувала зброю, більше підходящу для партизанської війни. Про що це говорить? Про те, що нам давали три дні, і Кремль у своїх планах, і партнери у своїх прогнозах. Приховуючи потенціал РФ і жорсткий намір Путіна остаточно вирішити українське питання, Україну майже списали з рахунку як державу. Як бачимо, все кардинально змінилося. Поворотним моментом стала нарада на базі «Рамштайн» 26 квітня, участь в якій взяли представники 40 країн. Країни Великої Сімки підтвердили, що допомагатимуть Україні зброєю, поки це буде потрібно. Не обійшлося, правда, і без ложки дьогтю. В поставки боєкомплекту «Хімарс» не будуть входити найбільш далекобійні ракети. Втім, і без них це дає куди більші оперативні можливості для ЗСУ. Адже відстань від берега до острова Зміїний усього 37 кілометрів. Як би там не було, все на свої місця поставила ще одна офіційна заява. Україна сама вирішуватиме, на якій відстані та по яких цілях застосовувати американські ракетні системи залпового вогню «Хімерс». США не будуть впливати на прийняття цих рішень. Про це під час брифінгу 2 червня заявила новий посол США в Україні Бріджет Брінк. Президент Байден підписав пакет військової допомоги на 700 мільйонів доларів, який включає далекобійну артилерію «Хімерс». Це допоможе українським силам завдавати точніших ударів та стріляти на більшу відстань. Але українські війська самі вирішуватимуть, на яку відстань стріляти, сказала Брінк. Нагадаємо, росіяни встановили на острові Зміїний свої зенітно-ракетні комплекси та реактивні системи залпового вогню. В Чорному морі отримують два фрегати з ракетами «Калібр». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Військові припускають, що це свідчить про намір окупантів захистити свої кораблі та про загрозу ударів по Одещині. Розташовування ворогом на Зміїному зенітно-ракетних гарматних комплексів реактивних систем залпового вогню, в тому числі модернізованих, та станції радіоелектронної боротьби свідчить про намір захистити від нашого ураження російські кораблі та про загрозу застосування озброєння по узбережжю Одещини, йдеться в повідомленні. ВОК «Південь» зазначили, що наразі ознак підготовки десантної операції немає. Водночас вони не виключають, що окупанти можуть спробувати висаджувати ДРГ на берег чи в гирло Дунаю або демонстративно обстрілювати прибережні райони. Корабельне угруповування ворожих сил продовжує блокаду судноплавства. Штормом 31 травня знову зірвало з якоря дві ворожих морських міни. Одну з них віднесло хвилями до пологого піщаного берега Одещини. Обидві міни знешкодили фахівці підривної команди військово-морських сил. Раніше керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталія Гоменюк повідомляла, що місто Одеса залишається у пріоритетах ворога до захоплення та окупації. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!